Михайло Васильович, команда сьогодні показала дійсно характер, дала бій супернику значно вищого за рангом. Ваш коментар по сьогоднішньому матчу? Ну, ми налаштовувалися на важку гру, ми знали, проти якого суперника ми граємо. І, напевне, то місце, яке вони зараз займають на даний час в УПЛ, напевно, відображає ту всю картину. Дуже хороша команда, збалансована в всіх лініях. Ми, звичайно, хотіли навзяти свою гру. Багато що не вийшло. Напевно, дали знаки переживання молодих футболістів. Немає ще такого досвіду. В загальному по самій грі, ну, зрозуміло, що більше ігру контролював рух. Ми ставили ставку на контратаки. Багато що не вийшло, але в загальному хлопцям подякували. Ми цією грою задоволені. Я думаю, для багатьох молодих її можна занести в активу. Який подальший план у команди підготовки? Наступний матч у неділю проти вас, та чи дасте завтра команді вихідний? Ні, вихідного команди точно не буде. Ми завтра тренуємося, п'ятницю тренуємося, в суботу передігрове тренування і в неділю в бій. Обойма в нас футболістів є, звичайно, хочеться ще щось краще, але в загальному ми готуємося, ну, до ігри вихідного точно не буде, тому у нас хороший календар в другій лізі. Напевно, всі бачили, що друга ліга зараз трошки підняла планку, багато футболістів хороших прийшло, тому розслаблятись немає. Вихідний ми точно не дамо, напевно, вже після вас дамо вихідний і тоді відпочинемо. Михайло Васильович, вболівальники сьогодні однозначно задоволені грою, всі розуміють, хто проти нас сьогодні грав. Декілька слів для вболівальників. Ну, вболівальники, на наші вболівальники, напевно, на даний час це ЗСУ, які роблять титани, напевно, наші таку роботу, що ми маємо можливість грати в футбол. Для наших вболівальників хотів би подякувати за їхню підтримку, за віру в нас. Я думаю, що, можливо, вони результатом не задоволені, але, ну, грою, я думаю, що ми в подальшому будемо їх радувати. Я тільки хочу їм подякувати, схилити голову перед Збройними силами і перед вболівальниками. Тому тільки подяка.